Ідея створення роботів сягає аж до великого митця Леонардо да Вінчі у 1495 рік. Саме тоді з'явилися перші креслення машин. Сьогодні навіть для дитини їх створення не здається фантастикою. Тому, аби наживо показати сучасні технології і можливості найпростіших роботів, у місті влаштували зимовий батл. Тут діти дізналися, якими вони бувають і що вміють робити. Ось цей батл роботів – це роботи, які ми надаємо нашим учасникам, які приходять до нас так, що вони мали можливість попробувати цих роботів, подивитися, які бувають види роботів, що вони вміють виконувати, як вони вміють в двобоях з'єднуватися і який робот перемагає. Тобто, залежить від того, як його запрограмують, який робот може перемогти іншого робота. Сам батл відбувається в такому спеціальному полотні, який має обмежені коло, тобто для бою. Найпростіший робот збирається із двигунів, шестерень, які рухаються завдяки електричним імпульсам. Змагалися учасники машинами із серії Lego Mindstorms, які власноруч збираються і програмуються. Загалом їхня функція – розпізнавати перешкоду і усувати її. Це продемонстровано на прикладі бою. Головна вимога гри – випхати суперника за межі кола. Є таке змагання, як по робосумо, де робот суперників, тобто, має витолкати за круг свого суперника. Ось. І, по суті, це батл, які складаються з роботів Lego Mindstorms. Ось і складені ці роботи дітьми. Учасників змагань розділили на 4 команди відповідно за кольорами. Дітям така забава до душі. Завдяки такій зустрічі вони змогли більше дізнатися про те, як створюються роботи і, звісно, позмагатися один з одним. Я вважаю, щоб наша команда перемогла, але я бажаю щастя всім, щоб кожен був задоволений грою. Мені подобається робити те, що вони можуть робити дива, можуть допомагати. Оксана Медведєва, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».